Додаткові потяги міської електрички вже з квітня перевозитимуть пасажирів між станціями Троєщина 2 та Петрівка. Вони працюватимуть у так званому човниковому режимі, не за повним маршрутом, а лише між цими зупинками, що дозволить у пікові години скоротити інтервал руху поїздів до 10-12 хвилин, а пасажири з Троєщини зможуть дістатись правого берега столиці за 7 хвилин. Як працюватиме нововведення, інспектував радник міського голови Ілля Сагайдак. Залізницею ми домовляємось про те, що у нас не буде жодних з цим проблем. Це буде прописано чітко в договорі. Ми повністю переглядаємо цю систему, запускаємо і тоді додатково також працюємо над підвозом до станції і над єдиним квитком. Тобто на виході ми можемо розуміти, що пасажир зможе з Троєщини, купивши один квиток. Як сьогодні ми проїхали тільки з глибини Троєщини на трамваї, легко пересісти після цього на електричку, і, як ви бачите, за 7 хвилин проїхати до станції Петрівка. Районні центри